12 серпня на засіданні виконавчого комітету розглядали питання видалення зелених насаджень. Зокрема, членам виконавчого комітету запропонували погодити видалення зелених насаджень для проведення ремонтних робіт Житомирводоканалом. Мова йшла про підготовку майданчиків для ремонту житомирського водогону методом горизонтальної санації. Для цього потрібно видалити кілька дерев на берегах річки Тетерів. Суцільно по всій земельній ділянці, де прокладений водогін, дерева вирубуватися не будуть. Будуть вирубуватися тільки в тих точках, де необхідно буде облаштувати техніку, поставити і таке інше. Тому максимально буде старатися зберегти зелені насадження. Але за актом попадає під видалення 306. І складність в тому, що ці дерева розташовані на схилах, а певна частина їх розташована по території парку, яка знаходиться на правому березі річки Тетерів. Ну, дюкери – це велика проблема для водоканалу. Скільки в нас дюкерів? Чотири? Ми міняємо сім по цьому проєкту. Дюкери – ну, це водогін, який йде по дну річки. Да? І його проконтролювати, ну, втрати води досить складно. Да, і скільки років цим дюкерам вже? До 50. До 50 років. 60 років, так? 60 років, так. І от зараз по проєкту Світового банку йде заміна цих дюкерів. Окрім того, на засіданні виконкому говорили про видалення дерев у сквері на Польовій. Представники підрядної організації, муніципалітету та громадськості дійшли згоди стосовно того, які дерева можна прибрати, а на їх місці висадити нові. Була зустріч з людьми на об'єкті, після цього створили робочу групу. І архітектор проєкту спілкується з людьми, наскільки я знаю, інформує про хід робіт виконання і спільно з комісією вони займалися відбраковкою дерев. От сьогодні підготували акт. Ми, Сергій Іванович, зустрілися з активними членами, представниками, вірніше, мешканців Польової. Вони тут присутні, не всі, але ті, хто представляє цю робочу групу. І повторно обстежили абсолютно з ними, буквально підряд від дерева до дерева. І пропозиція така. Погоджена абсолютно, тому що кожне дерево помічено фарбою. 36 дерев сьогодні необхідно внести до списку і надати дозвіл на видалення будівельникам у зв'язку з реалізацією цього проєкту. Ну, деякі дерева навіть не попадають під реконструкцію, але вони в такому були стані, і там або сухостійні, або ж взагалі незадовільний стан. І є прохання затвердити даний акт, дозволити видалити та видати ордери на їх знесення. Перед голосуванням міський голова зауважив, що жителям мікрорайону необхідно показати та узгодити висадку нових дерев. Ми зараз можемо прийняти це рішення, да? Але візьміть підрядника, візьміть представників і покажіть, які конкретно, якщо потрібно, з'їздіть на цей питомник, де ми будемо закуповувати, щоб подивитися. Ну, в таку жару неможливо їх висаджувати, але конкретні дерева, які будуть висаджувати, щоб люди розуміли, що буде. Члени виконавчого комітету більшістю голосів підтримали запропоновані проекти рішень.